«Я, Победа и Берлин». Такой сразу запрос от продюсеров, типа, очень дешево. Может, это какой-то психический розвиток? Будь ласка, тіпи, не обтяжуйте нашего глядача. Європейці що захочуть з цього приводу зняти? І Голлівуд? Я так пафосно жартую. Всім привіт! Ви дивитесь «То життє». Програму, яку один мій знайомий назвав програмою риторичних відповідей на риторичні запитання. Спочатку про програму минулу, про відгуки на неї. Протистояння ПЦУ і УПЦ. На щастя чи на жаль, не знаю жодної відповіді від самих учасників. Це значить, що або все норм, або образилися на смерть. Всі решта глядачі розділилися, як і, власне, православні церкви. Схвалення від тих, хто за ПЦУ, і лайки від тих, хто за УПЦ. Хоча було і навпаки. Подяка від тих, хто за ПЦУ, за те, що є різні точки зору, а від прибічників ПЦУ навпаки, мовляв, нащо їх взагалі питати, знаємо, що з ними треба робити. І нащо їх взагалі показувати, ну і все, як завжди, в соціальних мережах. Бо то життя. От в соцмережі, до речі, я й натрапив на сьогоднішню тему. Вискочила мені в Фейсбуці реклама, цитую, «12 надихаючих українських фільмів, щоб відволіктись від постійної напруги часу війни». Ну, думаю, треба глянути, може дійсно там є щось, що я не в курсі. Бо, чесно кажучи, останнім часом з того замкненого інформаційного кола, яким є телемарафон «Єдині новини», вирватися дуже складно. Тим більше, що ми сприймаємо, споживаємо, вірніше, цей марафон одночасно з Фейсбуком і Телеграмом. Лежиш ти, як завжди, на дивані, там десь по телевізору телемарафон. Тут у тебе в телефоні довжелезний текст чийсь у Фейсбуці про конспірологію, ще про щось страшне. І тільки періодичні сповіщення з телеграм-каналів, як такий, знаєте, солоний огірочок до всього цього. Ти тільки туди в Телеграм, а там у Райковича тривога, у Бутусова зрада, у Петрова розрив Кадирова, у Сібіена вечірня добірка веселих картинок. Щоб дати всьому цьому усадку, перемикаєш на настояще время, а там абсолютно те ж саме, ну тільки що під іншим соусом, американським. Заздрю взагалі людям, які дивляться футбол або якісь інші спортивні трансляції, у них взагалі в житті завжди щось цікаве для них відбувається. А мені ж воно абсолютно все байдуже, я вмикаю футбол тільки коли треба швидко заснути. Може це якийсь психічний розлад? Але навпаки, психічний розлад – це коли ти не книжку нормально прочитати не можеш більше кількох сторінок, ні фільм подивитись, ні навіть як вмикаєш Discovery, все одно воно тебе абсолютно не відволікає, тому що там, в цей час, десь у Фейсбуках, інтернетах, у телемарафоні щось може відбуватися таке, що ти можеш пропустити або про що ти не знаєш. Ти туди, а там у Райковича відбій тривоги, у Бутусова зрада зраденька, у Петрова розрив з Кабєєвою, на Сібен. Ой, щось ми так рано попрощалися, ми ще забули вам розказати, з чого діти в дитсадку зліпили Путіна. І Арестович останнім часом уже не той. А тут, значить, 12 українських фільмів, щоб відволіктись від постійної напруги під час війни. Ну, зрозуміло, «Вусатий Фанк», там «Гуцулка Ксеня», але чомусь у тому списку «Кіборги». Для мене це дивно. Я його дивився двічі, і я не розумію, як цей фільм може відволікати від війни. І от подумав я, а що дійсно нам потрібно сьогодні? А може ми не хочемо відволікатись? А може ми не можемо відволікатись? І ще одне. Десь всередині чи на початку травня дзвонив один знайомий продюсер і звав робити скетч-шоу. Так, саме скетч-шоу. Для тих, хто не в курсі, це такий телевізійний формат з коротких комедійних сценок. Ну, пам'ятаєте наші «Файна Україна» або «Країна У»? Оце воно. А тут хочуть скетч-шоу про війну. Виявилося, що концепт уже є і треба не писати його, а знімати. Ну там про недолугих росіян, про дурненького Шойгу, про Соловйова. І тоді я подумав, оце хтось хвилю тримає. Проєкт заглох, може поки що, а може і назавжди. Потім інший продюсер дзвонить. Питає, щось писав? Кажу, ні, а що треба? Розкажіть, про що писати? Може ми якось зберемося та постараємося? Каже, та я не знаю, я думав, що вже хтось із авторів роздуплився та понаписував, почнемо щось просувати. Треба щось робити, бо хтось десь щось уже робить. Багато заявок на документальні фільми, на драми, це звичайно. Є навіть заявка на мюзикл. Ще раз. У людей, які працюють в теле- і кіноіндустрії, є конкретне відчуття того, що саме зараз треба щось робити, що цей момент у будь-якому разі не можна пропускати, а автори, які щось мають написати або вигадати, мають знати запит, що потрібно. Чи готовий споживач, ну, глядач у нашому випадку, надати нам цей запит? Сформулювати його, чи розуміє він його взагалі. Я поговорив з багатьма людьми і зрозумів я, що краще запитаю у митців, у тих, хто відчуває гостріше і реагує емоційніше.
Ірен Роздобудько – письменниця і сценаристка, а головне – майстер. Людина, яка вже багато років навчає драматургії студентів Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Ірина Віталіївна, доброго дня. Дуже радий вас бачити сьогодні. Доброго дня. Дякую, що погодилися поговорити. Я хотів би поговорити про кіно, про сценарії, про взагалі, ну, про виробництво, в тому числі, про творчість, процес. Як ви оцінюєте те, що відбувається зараз в країні з точки зору майбутнього або от теперішнього творчого процесу сценариста? Власне, я, мабуть, скажу те важливе, що я казала на початку сесії студентської в квітні. Я казала це студентам. Тому що всі були, звичайно, ми всі перебували і перебуваємо в шоці. Багато хто в стресі склав руки і подумав, навіщо нам кіно, як його знімати, за які кошти. Тому що не секрет, що найближчі 2 роки, скажімо, повнометражних фільмів, таких повноцінних, дорогих повнометражок, у нас, власне, не буде. А якщо і буде, я скажу, яким чином. Це тільки завдяки копродукції або закордонним інвесторам, яким зараз дуже цікавий український контент. Виграє той, хто в цей час не склав рук. Виграє той, хто зараз збирає матеріал, збирає відео реалістичні. Те, що потім того вже не буде, бо ситуація міняється кожного дня. І тому зараз потрібно збирати матеріал, тому що я абсолютно впевнена, що майбутнє в українського кіно буде. Але тільки для тих, хто вже зараз працює. Величезний попит на документальне кіно, на хороше документальне кіно. Зараз дуже багато показують реалістичних зйомок з місця подій. Це накопичення матеріалу. Ми зараз це дивимось живими очима, такими повними сліз. Але з практичної точки зору, з точки зору професії нашої, це минеться і настане час гарного, професійно зробленого, зрежисованого документального кіно на основі оцих швидких реалістичних сюжетів, які ми бачимо в новинах. Другий варіант – короткий метр, бажано з вже виходом, дійсно, знову повторю, на інвестора. Інвестори зацікавлені є, тільки треба їх шукати, не покладаючи рук, через волонтерів, через тих людей, які зараз за кордоном, біженці, емігранти наші, які займаються культурою, я таких знаю. А, я ще не сказала, що попит ще є на фестивальний короткий метр, величезний. То дивіться, у нас зараз є доволі така, ну, як це не цинічно звучить, я теж перепрошую за це, позитивна кон'юнктура з точки зору погляду на Україну. Україна є в об'єктиві всіх телекамер, в центрі уваги всього нормального світу. І, ну, після того, як наші перемогли на Євробаченні, я маю на увазі, от дивіться, чи маємо ми цю кон'юнктуру використовувати, ну, от якомога, ну, чи це не буде цинічно з нашого боку, ну, українців? Я дуже люблю використовувати це слово кон'юнктура. Але в двох значеннях, в дуже позитивному. Я часом кажу молодим кінематографістам, що це популярно і це буде мати попит у глядача, тому що передусім ми знімаємо для глядача, для того, щоб були заповнені зали. І тому ми мусимо бути, ну, на гребені хвилі і того, що потребує глядач. Глядач іноземний більш потребує такої самої кон'юнктури, бо він хоче знати про Україну. І ви праві, що так, ми можемо зробити цей бум. Так само, як з Євробаченням. Не знаю, з передостанньою перемогою нашого футболу,
ну, я маю на увазі на екрані, але воно все одно, вони класно грали. От, це в позитиві, от кон'юнктура в позитиві. Коли ми мусимо сльозами, кров'ю, правдою говорити про себе, про свою країну. І є пересторога. А я її бачу. Ну, як сценарист, як кіношник. Кон'юнктура в поганому значенні цього слова – це зробити багато і з величезним несмаком. Переборщити. Переборщити. Я такий ролик нещодавно бачила, я його перепостила для своїх студентів. Він нібито хороший, патріотичний, поставлений дуже гарно. Я їм перепостила, бо я спілкуюся з студентами весь час, в Телеграмі і написала: люди, так не пишемо. Це несмак, кон'юнктура, театралізована мелодрама і спекуляція на темі. Тобто проблема зараз в тому, щоб зберегти баланс між двома цими, між кон'юнктурою і якби це кон'юнктура, не кон'юнктурою, а цим запитом і цим болем, кров'ю, яким має бути зроблений цей фільм. Як вам здається, від кого має йти ініціатива? Ну, бо одне діло, коли продюсери скажуть: гей, сценаристи, а ну-ка давайте ми оголошуємо конкурс сценаріїв. І навпаки, ми знаємо, що під лежачий камінь ніяка вода не потече, тому чи мають сценаристи уже зараз щось робити, ну, не очікуючи там якихось великих результатів, закінчення воєнних дій чи ще чогось. Бо для локальних людських історій уже зрозуміло, там, да, що якісь прекрасні драми, ну, вже є людські історії, які якраз і з точки зору фестивального кіно, і з точки зору короткого метра, тим більше, мають отаку, ну, напевно, більше, як це, потенціал мають потрапити, бути профінансованими і так далі. Хто має виступити ініціатором і локомотивом, як ви вважаєте? А оце дуже класне запитання саме для нашого часу. Якщо раніше ти сидів і чекав пропозиції продюсера, а продюсер це все вирішував. І це була ціла низка дуже складних речей, які нічим не закінчувалися. Зараз ініціативу, знову ж таки, якщо ручки не склали, і крила не склеяли, і ласт, ініціатива мусить відходити від автора, від людини, яка хоче говорити зі світом. Це не страшно. Можливо, я не підтримую людей саркастично налаштованих. В мене є два суперових приклади під час війни, от за ці 3 місяці. Диво сталося, власне, зі мною, з людиною, яка перед вами. Рік тому в мене був відзнятий дебютний, повнометражний, другий мій фільм за моїм сценарієм, називався він «Подвійний Мільман». Фільм був відзнятий дебютанткою, режисером. Дуже складна була доля, і, значить, пішла якась незрозуміла для автора чиновницькі кроки. Фільм не підписували до прем'єри. Що відбувається зараз, під час війни? Режисерка з дитиною емігрує, от ініціатива. Вона емігрує у Францію. Наштовхується на волонтерів, не чиновників, просто волонтерів, які зацікавлені. Вони організують допрем'єрний показ в Парижі. От розумієте, це іде ініціатива знизу. Я була вражена, щаслива до сліз, тому що якщо не було прем'єри в Києві, і невідомо, коли буде через оці папери, прем'єра відбулася в Парижі, а не в Києві, та ще під час війни. Це якраз приклад тої позитивної кон'юнктури, про яку ви казали. Так, так. Другий приклад. Я не назву зараз прізвище. У нас другокурсниця дівчинка, вчиться на оператора. Ну, з великими труднощами вона перейшла там з одного курсу режисерського на операторський. Що вона робить?
з першого дня війни, вона харків'янка, вона вмикає камеру і фіксує історію бомбардувань своєї родини, підвалу, сусідів. Потім вона робить резюме, вже коли матеріал зібраний, вона його змонтовує. А доля цієї стрічки, вона вже на міжнародних фестивалях. Стрічка називається «Інша ніч». Повезло другокурсниці, тому що вона проявила цю ініціативу. Зібрала себе зі шматків, змонтувала і, вибачте, ресурсів виставила на YouTube. От розумієте, зараз дуже багато є от таких ініціатив, коли ти можеш пробитися через них, через канали, через посилання. Зараз дуже багато конкурсів світу. Тільки ворушись. Скільки у вас зараз студентів у вашій майстерні? Ой, ви знаєте, я з задоволенням скажу. Мої студенти були в стресі, в шоці, їх треба багато хто, бо це молоді люди. Дуже багато було у нас зусиль, щоб їх підбадьорити, зібрати і сказати: люди, давайте закінчимо семестр. Зрештою, якщо в мене було їх до війни три групи, скажімо, три групи по приблизно 15 людей, 15-20, то потім, десь приблизно 40, скажімо, три курси, то вже в квітні і вже коли сесія йшла, в мене їх було більше 60. Оце теж я людина позитивна. Тобто через те, що багато хто з викладачів не мали зв'язку, емігрували, може хтось, чесно кажучи, просто зіскочив з теми, то я, як людина, яка ніколи не покладає рук, я взяла ще групи продюсерів. І ми розлучили вже, зараз на сесії, ми вже закінчили іспити, закінчили лекції. У мене 60 моїх дітей. Вони подвоїлись, чи там на півтори рази зросли. От зараз ми теж збираємось, вдома в мене будемо збиратися. Я попереджаю. Я кажу так, Ірина Віталіївна працює тому, що не може не працювати, то і не творити. І питання грошей в мене після творчості не на першому місці. Зараз ми тільки вкладаємо свою душу в те, що в майбутньому може спрацювати. І тому, хто зараз, бо я знаю так, що одразу ціна, зараз ситуація важка, зараз ціна тільки твого таланту, твоєї душі, а далі буде. Чи маємо ми вважати нашу аудиторію, скоріш, аудиторію західну? Ми для них будемо робити чи для себе? От наша людина, яка тут надивилася всього по телевізору, їй захочеться ще потім іти, наприклад, там, в кінотеатр, дивитися те ж саме, вже зроблене краще? Чи вона захоче, наприклад, щоб, бо я впевнений, що і європейці що захочуть з цього приводу зняти, і Голлівуд, і все решта. Ми тут в плюсах будемо чи ні? Я думаю, що не можна обмежувати талановиту людину в жанрах. І це неправильно, якщо ми будемо знімати тільки про війну. Нашим людям потрібно і відпочити. Я як людина, наприклад, яка любить психологічні драми, то і позитивні. І прихильниця, наприклад, голлівудської школи, де завжди хеппі-енд. То треба налаштовувати так людей на все ж таки позитив. І, до речі, ви знаєте, коли скажімо, йдуть перемовини з тим же іноземцями, які потенційно можуть брати участь в зйомках, в них є прохання. Будь ласка, тільки не обтяжуйте нашого глядача. Має бути якийсь позитив і вихід. І мені здається, це правильно, як для нашої аудиторії, так і для іноземної. Але таке чорнушне кіно, як правило, воно фестивальне,
з обмеженою аудиторією. А якщо ми працюємо на широкого глядача, то треба давати надію, вихід, позитив. І так, щоб глядач, який виходив з залу, я б не раз про це говорила, виходив непереможним. Ще трохи про кон'юнктуру. У 2014 році, якраз після анексії Криму і початку війни на Донбасі, десь влітку, здається, позвонили мені з Петербурга. Не пам'ятаю, який продакшн для 5-го каналу хотів знімати ремейк пригод капітана Врунгеля. Хотіли комедійний серіал. «Яхта Біда» мала стартувати, здається, з Севастополя. Сценарна заявка вже була затверджена, їм треба була група сценаристів, і мене звали організувати всю цю роботу. Коли я відмовився, сказавши, що Крим у нас вкрали, що це наш український мультфільм, і що я маю честь бути знайомим з його режисером Давидом Черкаським, тому це не до мене, вони сказали, що є ще один проєкт – «Бойовик», робоча назва «Іван і Данило». 12 серій про двох друзів, спецназ, Біслан, Норд-Ост, боротьба з тероризмом, всі діла. Прислали синопсиси двох перших епізодів. Я кажу, ну це категорично ні. Ви у будь-якому випадку, десь у 5-6 серії, захочете своїх цих друзів-спецназівців послати до нас на Донбас. Кажуть, та ні, ми думали прямо в третій. Ще одна суперпрофесійна людина, з якою, на щастя, вдалося зв'язатися. Ми знайомі мільйон років, вона наша кропивничанка, працювала і в Києві, і в Москві, і навіть була головним продюсером Московської гільдії авторів. Але повернулася в Україну. З найсвіжішого вона автор сценарія фільму про Кузьму Скрябіна, який ми очікували цієї весни, «Я, Побєда і Берлін». Ніна Шуліка. Удалось ли тебе, общалась ли ты в последнее время с кем-то, с участниками рынка, которые понимают, что надо делать что-то прямо вот сию минуту и сейчас? Ну, есть ли какие-то в этой теме, в этой военной ситуации горячие пирожки, которые бегом вот надо прямо ковать? Вадик, ну смотри, это, конечно, вопрос такой очень болезненный для нас, да, потому что мы потеряли работу, да, но если первые два месяца вообще все были растеряны, включая продюсеров, заказчиков, то в последний месяц появились какие-то звонки, даже и тогда появлялись, они такие были тоже такие болезненные для меня, что я даже не знала, как на них реагировать. Значит, что я делаю? Я сейчас заканчиваю документалку. Это, первое время был спрос на документалки, я ездила в Берлин. Вот, это очень страшные истории. Это истории немецких волонтеров, которые вот уже больше трех месяцев ходят каждый день и помогают. То есть это удивительные люди, потому что среди этих волонтеров есть бизнесмен очень богатый, судья, да, вот он в суде снимает у нас в кадре свою мантию и идет, и надевает жилетку, и становится совершенно другим человеком в волонтерской палатке, потому что, то есть он когда судья, он такой очень уверенный в себе, а когда он идет в волонтерскую палатку, он такой, видно, что мужчина, не очень в быту, такой ловкий, да, и он так разливает суп, и это так трогательно, и он три месяца ходит, каждый рабочий день он ходит 3-4 часа работает в этой палатке. Вот. Но мне кажется, сейчас запрос уже на такой немножко сейчас спадает. То есть это было вот в первые, полтора месяца, да, войны. Дальше. Ко мне обращались насчет альманаха военного, художественного, то есть истории военные. Просили написать заявку. Если честно, я написала заявку про изнасилование. Я ее не отправила заказчику. Я пока писала, мне так стало плохо, что я решила ее не отправлять. Я понимаю, что это важно, да, что эта тема, она, к сожалению, есть, да, но я просто поняла, что я просто сойду с ума, если я ее отправлю. И я не отправила ее. Вот. И, как ни удивительно, сейчас есть запрос, теперь уже есть запрос на комедии, потому что некоторые телехолдинги собираются вроде бы с осени возобновлять производство. Самостоятельное вещание? То есть производство для себя? Прям кино, прям телек, да? Вот. Собираются, да, не только новости как бы показывать, но и какие-то художественные произведения. Но такой сразу запрос от продюсеров, типа,
очень дешево. Ну, как бы, они говорят, что это не значит, что мы будем дешево, ну, ужасно снимать, но мы можем также снимать кратче. Ну, у нас и так был не очень большой, да, как бы, ну, но рынок такой не очень дорогой. Вот. Ну, типа, мы будем снимать так же, как раньше, но просто мы со всеми будем о зарплатах договариваться, ну, более низких. Mm-hmm. Вот. Пока я не придумала, потому что у меня пока не думается в сторону комедии. Вот. И есть запрос у меня на такое, ну, как Marvel, да, такое героическое, как это называется, комикс, господи, слово комикс вылетело, да. На комиксы есть запрос, у меня есть автор такой молодой, озорной, и мы думаем сейчас об этом. Это сложно, вроде у тебя все складывается, ты герой, а потом, когда, знаешь, выход этого героя, ты понимаешь, что это очень все несерьезно выглядит, очень несерьезно по отношению к нашей ситуации, да, к погибшим нашим настоящим героям, да, вот, и мы не знаем пока мы не придумали, как нам решить эту проблему, но думаем. Как будет правильнее делать сейчас тоже по своим сиюминутным, вот сейчас, у тебя сейчас состояние души, настроение вот такое, если ты сейчас напишешь, съемка произойдет, ну как это обычно, там через 2-3 месяца, потом пока постпродакшн, и потом в тот момент, когда это станет продуктом, ну нет ли боязни того, что зритель уже будет другой, ситуация будет другая, и стоит ли в таком непонятном вот этом временном промежутке, может, стоит действительно полностью сделать паузу до конца? Вадик, слушай, ну это вопрос, который нас всех сейчас волнует, вот с кем бы я ни говорила, да, я думаю, что ты не случайно задаешь этот вопрос, да. Учитывая то, что с нами произошло, мы теперь, знаешь, к чему мы должны быть готовы? Ко всему. Ну, то есть какой-то мем такой, да, ко всему. То есть мы не знаем, что будет. Но мне кажется, что если хочется сейчас писать, то лучше писать. Мы в выгодной позиции как писатели, да, потому что мы можем писать, но нам ничего не надо для этого. Есть компьютер, слава богу, он жив, да, и мы пишем, да. И мне кажется, если пишется, то лучше писать сейчас. Конечно, эти эмоции могут уйти, но, может быть, они и дороги сейчас тем, что они сейчас есть, а потом, может быть, ты уже испугаешься, тебе будет больно их вспоминать, и ты не сможешь это воспроизвести. Мне кажется, если возможно сейчас писать, то лучше писать. Мне сейчас журналистскую работу делать, как я в итоге поняла, легче, чем сценарно. С точки зрения тебя как потребителя, вот ты считаешь необходимым в это время отвлекаться, делать что-то другое, или наоборот, ты находишься в потоке этой информации, и тебе надо в нем находиться. Если тебе надо отвлекаться, то что тебя отвлекает? Какое кино, какие книги? Вот я сейчас скитаюсь, как многие женщины, да, у меня с собой «Дорожная карта шоураннера», «Психология для сценаристов». В общем, короче, куча книг по сценарному мастерству, да? Вот. Я их не читаю, я их вожу с собой просто в чемодане. Вот. Что я прочитала за это время? Я прочитала, как ни странно, «12 стульев», перечитала. Очень сильно вспоминала наш дорогой Кировоград и нашу юность, потому что все наши вот эти фразочки, которыми мы друг друга стебем все это время, многие из них оказались оттуда, а я уже об этом забыла, то есть я давно не перечитывала, я очень обрадовалась. И сейчас впервые я вдруг начала так запоем читать. Из всех моих книг по работе я стала всерьез, первый раз всерьез читать Станиславского. То есть я раньше, его только, он у меня только стоял, я там чуть-чуть, знаешь, там каждые 100 страниц пролистывала, что-то читала, а сейчас я правда читаю. Значит, из того, что я смотрела, сначала я смотрела тупо, Вадик, стыдно сказать, но извините, но «Великолепный век». Вот, я посмотрела, наверное, серии 30, просто потому что я хотела реально отвлечься. То есть я где-то в середине начала его смотреть, типа там с 50-й, допустим, серии, я посмотрела подряд. Это, кстати, очень классная вообще драматургия. Я раньше не знала этого, я очень уважаю этот сериал и его создателей. Ну, конечно, я, ну, в итоге у меня прошло, да, то есть у меня перестало так сильно болеть сердце, я
перестала его смотреть. Конечно, я считаю, ну, как по мне, то мне отвлекаться надо. Я не знаю, как всем, мне точно надо, потому что у меня был момент, когда у меня крыша ехала конкретно. Просто я прям, у меня мама с папой врачи, мы переехали в Ужгород из Киева, да, во время войны, и я позвала маму из соседнего подъезда, говорю, мама, поговори со мной как доктор, пожалуйста, потому что мне кажется, я медицински схожу с ума. Вот, мама со мной поговорила, сказала, что медицински я не схожу с ума, но она будет ко мне заскакивать почаще. Важно не только новости смотреть. Я смотрю новости как дурная. Я, слава богу, уже не каждое утро, я заметила, я не каждое утро просыпаюсь, не сразу я смотрю новости. Это тоже уже достижение. Но, конечно, ну а как их не смотреть? Вот, поэтому, мне кажется, конечно, надо отвлекаться, насколько мы можем, с одной стороны. А с другой стороны, не делать вид, что все закончилось. Коли ми закінчили запис, я не втримався і попросився в сценарну групу, якщо у Ніни буде якийсь проєкт, в якому я зможу знадобитися. Чесно скажу, кілька років, щасливих років, це була моя улюблена робота – сидіти вдома і писати сценарій. По-перше, ти працюєш лежачи. Лежиш на дивані, вигадав сцену, сів, написав, знову ліг. Їси, коли хочеш. Взагалі, шикардос. От тільки зайнятість, ну і, власне, гонорари залежать від дуже багатьох факторів. Наступний гість теж людина, яка мені здається абсолютно інтровертною і любить працювати от якраз в моєму форматі. Уже багато років свідомо не переїздить до Києва із свого рідного Новомиргорода. На інтерв'ю його витягти – це просто unreal. Воно і зрозуміло, за його сценарієм сам Роман Балаян кіно знімав. Тому домовилися, що я просто скину питання, а Олександр Жовна на них відповість. Ну, хоча б просто з інтернетом засада. Я сподівався на це ще взимку, але настало 24 лютого. Тепер показувати саме цей фільм не на часі. Залишається сподіватися, що воно поза часом. Це я так пафосно жартую. Події фільму відбуваються в 60-70-ті роки в СРСР. До речі, сценарій оснований на реальних подіях. Це шокуюче вбивство, що потрясло радянське суспільство в 70-х. А ще виявило прихований виворіт радянської моралі. Наш фільм – спроба дослідити глибинні соціальні причини, що привели до страшної трагедії. Якщо говорити про жанр, то це, скоріше, соціальна драма, знята в стилі чорно-білого нуару. Чому саме ЧБ? Передусім, як на мене, це колір радянської епохи. Крім того, я не знаю жодного кольорового фільму, який би був кольоровішим за чорно-біле кіно. Колір стримує і обмежує уяву. Чорно-біле зображення дає повну свободу індивідуальній фантазії кожного. Ну, ти знаєш, сенсорна палітра людини значно різнобарвніше, ніж зорова. Оскільки це авторське кіно, я не розраховую на масового глядача, як завжди. Але разом з тим, в картині дуже багато еротичних сцен, я б сказав би, відверто еротичних сцен, які захочуть побачити, напевно, немало охочих. Пам'ятаєш? Класика радянська. Макаревич свого часу написав: «По улице хожу не так, как все, переменив все правила движения, иду по встречной полосе, и вижу в том одну причину, простую, как колумбовое яйцо, идешь в потоке, видишь спины, навстречу видишь всех в лицо». Ну вот приблизно такая позиция. Притамана мені ще з юних, напевно, років, ще з радянських часів. Ну і що стосується кон'юнктурних речей, тем, то коли з'являється така тема, то навколо неї виникає зразу ж натовп численних митців, і в мене тут же десь береться якийсь всередині дух протистояння. І ця актуальна тема мені вже не цікава.
Тому категорії моди, актуальності, вони плинні і мало впливають на, ну, принаймні, особисто на мене, на мої настрої і переконання. Те ж саме, що і раніше. Людські почуття, стосунки між людьми, між чоловіком та жінкою, історії кохання, смерті. От є такий фільм англійський, я забув режисера, називається фільм «Англійський пацієнт». До речі, історія кохання на тлі війни. Але війна там лише тло. Видатне кіно, раджу подивитися. Справді, зараз відкривається можливість експлуатації теми війни, в тому числі і кінематографу, в першу чергу, напевно. І, напевно, це потрібно робити, але не мені. Тим більше, що зараз висвітлювати саме цю тему знайдеться більше, ніж охочих. А там, де натовп, мені некомфортно. Ну, я вже пояснював. Насправді, це потрібно робити, але я б сказав би дуже обережно, не стрімголов, щоб не переборщити. Тому що завжди існує ризик мілітаризації мистецтва, зокрема кіно, як це сталося в Росії останнім часом. Ви, напевно, бачили, хоча я їх не дивився, але, ну, так, трохи бачив, дуже багато військової, вірніше, воєнної тематики було на екранах. От, і від пам'яті та шани прийшли до побідобєсія. Можна повторити, зрештою, до реальної війни в Україні. Я б не хотів би, щоб подібне сталося в Україні після її перемоги. Сашенька, так називається фільм Олександра Жовни, який ми теж очікували побачити цієї весни. Я навіть думав тізер поставити в програму, але потім вирішив, що в першому коменті всі, кому захочеться, побачать. Так воно буде правильніше, бо кіно у Жовни завжди серйозне, завжди не для всіх і досить важке. А він унікальна людина в абсолютно унікальних обставинах. І, власне, з досвіду своєї роботи іноді творить своє мистецтво. Мені б хотілося, щоб всі герої сьогоднішньої програми знайшли своє натхнення. Саме зараз. Ця війна не залишить нікого з нас такими, якими ми були раніше. І зараз ми не відволічемось, ну, хіба що ненадовго. І вже точно ніколи цих подій не забудемо. Вишенька на торті. Був у мене один друг. Ну, як був. Він є живий, здоровий, проте навряд чи ми друзі зараз. Це відомий російський режисер Василь Чигінський. Ви можете його знати за фільмом «Перший після Бога». У нього є шикарна короткометражка «Осовець». З останнього фільм «Яшин». Вася раніше дуже часто бував у Києві, бо знімав багато нашої комерційної реклами. І було у нас з ним кілька проєктів. Один сценарій я навіть переписував під різних спонсорів чи інвесторів 4 рази. Але найцікавіший був сценарій за його ідеєю фільму «Лінкор». Він був про те, як у 1955 році в Севастопольській бухті затонув лінкор «Новоросійськ». Це фільм «Катастрофа», 12 серій. Він подобався всім. Знімальній групі, режисеру, звичайно, бо це його ідея була, всім продюсерам. Але єдине, чого в ньому не вистачало – оптимістичний, героїчний якийсь фінал. А в Росії всі фільми мають бути героїчними. Отак він, цей ще один проєкт, і помер. І я в цьому бачу знак. Чи можу я тепер сказати, що я принаймні на папері вже тоді потопив російський військовий корабель, коли це ще не стало мейнстрімом? Це була програма «То життя». Як завжди, прошу про відгуки, про пропозиції. Лайкайте, підписуйтесь, дивіться, радьте друзям. Goodbye.